Пригоди українських танцюристів в Іспанії ледь не закінчились арештом. Львівська турфірма досі не проплатила проживання учасників колективу «Полуничка» в готелі. Проте дітей все ж відпустили додому. Нас кинули, дітей кинули. Спочатку ми були трошки налякані, не знали, чи ми повернемося додому. Танцюристи з ансамблю «Полуничка» їздили до Іспанії, щоб взяти участь у міжнародному фестивалі. Окрім позитивних вражень від змагання, отримали й негативні емоції. Паніку серед учасників колективу нагнітали українські інтернет-видання. Подзвонили мені батьки і запитали, чи в нас все нормально з виїздом. Спершу я була здивована, так як я не знала нічого, що трапилось. Ну, спочатку за люто я не повірив, в принципі, в це все, доки мені не показали, тобто опубліковану статтю в інтернеті. Звичайно, був мінімальний шок. Не знали про проблеми із оплатою готелю і батьки, які супроводжували дітей у поїздці. Та ми цього не знали абсолютно. І з вечора ми лягли спати нормально. На наступний день нам сказали, що ці проблеми були вирішені. Усі проблеми взялися вирішувати керівники «Полунички». Саме вони вислуховували від іспанських готельєрів претензії про неоплату номерів. Після довгих переговорів та особистих гарантій від українського консула колектив таки відпустили додому. Передостанній день виникла ця проблема, коли приїхали представники влади з поліцією і з юристами, викликали представника, який приїхав з нами від тої фірми, і ми от дорослі на протязі 5 годин пробували зв'язатися з фірмою і вияснити, по якій причині не була проплата. На жаль, ми цього так і не визнали. Керівник ансамблю Наталя Добинда каже, саме львівська фірма «Тур-Ретур» запросила «Полуничку» на фестиваль і, відповідно, повинна була оплатити всі витрати. Однак, як результат, туристичне агентство заплатило за готель лише 700 євро замість необхідних 12 тисяч. В офісі «Тур-Ретур» сьогодні ми побачили лише одного стажера. Відповідати на запитання було нікому. Річ того, що я перший раз це чую, що не знаю, того всього, я тільки стажуюся до людей. А тут нікого не... Наразі всі танцюристи з «Полунички», їхні батьки вже в Україні, а власники іспанського готелю чекають на свої гроші. Олеся Турчин, Соломія Куштура, Віталій Кулеха, Львів ТБ. На Львівщині стартували дні профілактики патології шийки матки та грудної залози у жінок. Обстеження нескладне та безкоштовне, втім може врятувати життя. Прийшла на огляд провіритися, чула, що хворіють. Треба завжди приходити на огляд, хоча б раз в рік. Важливий кожен день. Чим швидше жінка звернеться по допомогу, тим більше в неї шансів вижити. Лікар може запідозрити на ранніх стадіях важке захворювання і вчасно скерувати вже на більш складне спеціалізоване лікування. До речі, рак шийки матки – єдиний вид раку, щодо якого медики довели. Його спричинює вірус. Вірус папіломи. Так, є онкогенні штами вірусу папіломи, це доведено, який є чинником, ризиком виникнення раку шийки матки. Достеменно 100% не можна сказати виникнення любого виду раку, але це є доведено, що це є ризик, група ризику. Не доведено, чим спричинений, а відтак ще більш небезпечний рак молочної залози. Я би хотіла, щоб кожен задумався над такою жахливою цифрою, що кожної години від цього захворювання в Україні помирає одна жінка. Звичайний огляд лікаря, любого лікаря, акушер-гінеколога може тому запобігти. Акція триватиме до кінця наступного тижня. Отримати поради медиків можна у кожній поліклініці та жіночій консультації. Ірина Мочульська, Олексій Музика, Львів ТБ. Декілька десятків львів'ян разом із грузинами пікетують російське консульство. Головна вимога невдоволених – припинити політичний тиск з боку Росії стосовно України та Грузії. Коба Аланія – член однієї із 18 грузинських сімей, які живуть у Львові. Чоловік розповідає, на його батьківщині вздовж кордону з Південною Осетією російські миротворці проклали колючі дроти. Відтак мешканців Грузії, якщо і пропускають до самопроголошеної республіки, то лише за гроші. Щойно наш друг одружився на осетинці, яка там має родину, але з зв'язку певних обставин вона не може відвідати своїх дідуся, бабуся. Більше того, за перетин кордону, якщо є наявність якогось там певної причини, якимось, якщо росіяни змилуються і пропускають тебе, ти можеш платити їм данину. Захищаючи грузинські кордони, львів'яни не забули й про свою країну. Невдоволені запевняють, Росія навмисне перешкоджає вступу України до ЄС. Росія на Європу! Україна в Європу! Воля народу! Воля людині! Росія має припинити тиск на керівництво України, на українських виробників, на український бізнес і не заважати нам входити до європейської спільноти. Припинити тиск з метою втягнення нас до Митного Союзу і до інших квазі
імперських утворень, які ініціює Російська Федерація. Попри грізні заклики учасників пікету, акція відбулася мирно. Відбулося нормально. На відміну від малогірких правоохоронців, представники російського консульства на подію не відреагували ніяк. Віталій Ковала, Віталій Дмитерко, Віталій Кулеха, телекомпанія «Львів ТБ». Смітники, обдерті паркани та стіни, тимчасове помешкання для безхатченків – саме такою ще досі є територія на вулиці Банківській. Подарувати цій ділянці нове життя вирішили представники одного з європейських банків. Рішенням міськвиконком нам ця територія відведена для благоустрою. Ми хочемо обгородити тут оці місця, де стоять смітники. Ми хочемо покласти бруківку. Львів'яни, які роками спостерігають цей безлад, вважають, що впорядкувати цю територію потрібно було вже давно. Третій рік, як і закінчує той кінотеатр, ото завжди і бомжі, і все інше, як це має бути. Ну, слухайте, як це можна? В центрі міста таке його глупство. Я 6 років жила за кордоном, там такого нема. Краще побудувати тут дитячий майданчик повністю замість цього смітника, оцього ларька з сигаретами. Це моя особиста думка. Та вже з 20 жовтня, обіцяють чиновники, на цій території будуть помітні кардинальні зміни. Будуть банери з видами старого міста і, відповідно, буде обтягнута гарним паном і там бокова стіна житлового будинку, яка теж є в не найкращому стані. А в перспективі міська влада планує проводити тут експозиції та виставки. Христина Величанська, Віталій Кулеха, Львів ТБ. Небезпечні розваги. В селі Кротошин Пустомитівського району під час святкування весілля двоє людей стали інвалідами. Вибухом міні-гармати одному хлопцеві відірвало руку, іншого – вибите око. Селяни другий день обговорюють трагедію. Кажуть, зі своєї гармати хлопці стріляли не вперше. Вирішили весілля розпочати урочисто. Такого лиха ніхто не чекав. Вони пробували. Як то вистрілити? Ну, щось там недобре зробив. Казали, донечка, і пішла іскра. І все, і моє рвануло. Десь взяли в лікарню, одному кажуть, руку відірвало, другому, що там по очах дало. Не знаю, чи повибивало два ока, чи одне око, і вроді ще й там щось головою, ну не знаю. Господиня обійця, поруч з яким трапилось лихо, твердить, нічого не знає і не бачила. Ну, ми всі були в прически, робили, що вдівалися, а то вони собі щось підозволяли. Я нічого не знаю, не можу вам нічого сказати. Проте очевидці кажуть, вибух був страшним, а машину, що везла хлопців до лікарні, бачило ледь не пів села. То який стояв бус, вони зразу то було страшне. Ми зразу подумали, що це стало, бо той бус так їхав, що ще ніхто не бачив. Яка швидка, вони самі поїхали. Вони самі везли. Ми свою машину поїхали. Вони швидкої нас по дорозі обігнали. В одного з юнаків травмоване око. Зараз він у лікарні швидкої медичної допомоги. В гіршому стані його друг, якому вибухом відірвало кисть лівої руки. Стан його стабільний, хоча ще поки що залишається ближче до важкого. Тут він ще буде потребувати і консультацій і невропатологів, і нейрохірургів, тому що вибухова травма, вона уражає не тільки місцевої якісь тканини. Правоохоронці кажуть, трагедія сталася через використання на весіллі саморобної техніки. Ушкодження 23-річний та 20-річний мешканці Пустомитівського району отримали під час того, як вони намагалися зарядити та зробити постріл з саморобної гармати. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини справи. Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.